зараз у телеефірі 12-го новини та будь-коли у зручний для вас час на наших сторінках у соціальних мережах Facebook та YouTube. Підписуйтеся, аби знати більше. А сьогодні у випуску коротко про таке. У Польщі перекинувся рейсовий автобус з України, а в автобусі було 25 осіб. Є травмовані. Сімейний бізнес. Щоправда, незаконний чоловік та дружина з Ковеля поширювали канабіс та амфетамін. На сесію з гранатою. Чому член виконкому Мар'янівської громади прийшов до сільради із вибухівкою? У Польщі перекинувся рейсовий автобус з України. В автобусі було 25 осіб, кілька з них отримали травми. Аварія трапилася біля населеного пункту колонія сідлище Люблінського воєводства. Автобус здійснював рейс за маршрутом Чернівці-Шецен. Автобусом кермував 57-річний українець. Він заснув за кермом. Власне, це і стало причиною аварії. На щастя, швидкість руху автобуса була незначною, тож ніхто серйозно не травмувався. Водій був тверезим, поліція оштрафувала його на 1500 злотих, це приблизно 10 тисяч гривень. Пасажирів перевезли до пожежної частини, де вони пересіли в інший автобус. Ну і на продовження про сімейний бізнес, щоправда, незаконний. Волиняни викрили на збуті наркотиків. Чоловік та дружина із Ковеля поширювали канабіс та амфетамін на території міста та району, так би мовити, із рук в руки. Внаслідок обшуків, проведених за місцем їх проживання, правоохоронці вилучили канабіс та амфетамін, електронні ваги, мобільні телефони та гроші, здобуті злочинним шляхом. Вартість всього вилученого за цінами чорного ринку – близько 20 тисяч гривень. За незаконний промисел зловмисникам загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. На сесію селищної ради із гранатою засідання мар'янівських депутатів, що розпочалося 1 лютого, так і не завершилося, бо на голову громади напали. Після консультації з юридичним відділом у своєму кабінеті, каже голова громади Олег Басалик, якраз йшов у сесійну залу продовжувати засідання, але в коридорі його догнав нападник. Зі слів очільника громади, це був член виконавчого комітету Мар'янівської селищної ради і, до слова, колишній атовець. Погрожував фізичною розправою. Він після відмови обговорити деякі питання наодинці у кабінеті. Якби ж погодився, роздумує вже Олег Басалик, лише переляком не обійшлося б, каже, на щастя, у тамбурі відпустив. Ймовірно, він просто не встиг завдати йому будь-якої шкоди. Він мене ззаді схопив за голову, притиснув куток, вийняв, ну, скажімо так, гранату, чи предмет схожий на гранату. Запитав, чи я знаю, що станеться з нами, якщо він відпустить. На цей момент підбігли працівники, які здійснюють ремонт в будинку культури. Розтягнули, він ще вдарив мене цією гранатою по голові і швидко покинув приміщення. Сам же відразу викликав швидку і поліцію. Як запевнив Олег Басалик, його нападник обіцяв повернутися. Тож і боїться, що наступну сесію Мар'янівської селищної ради завершити не вдасться. Правоохоронці інформацію про гранату не підтвердили і наразі усі обставини цього інциденту з'ясовують. Всіх учасників інциденту встановили, опитали. Людина, на яку голова показував, нібито вона погрожувала йому фізичною розправою, всіляко це заперечує. Каже, що між ними просто особистий конфлікт. За цим фактом поліція зареєструвала відомості в ЄРДР за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України, але триває подальша перевірка. Тож не перемикайте і за мить ви побачите про таке далі. Як на Луцькій автостанції боротимуться із тими, хто просить милостиню? З території залізничного вокзалу хочуть прогнати так звані чужі автобуси. Чому владці вважають, що там їм не місце? На Ягодині зустріли 38 тонн допомоги від Польщі. Що привезли та навіщо? Ну і на черзі про боротьбу з жебраками. Лучани та гості нашого міста почали масово скаржитися, що на місцевій автостанції номер 1 їм просто не дають проходу люди, які постійно випрошують гроші. Найчастіше, кажуть, це люди ромської національності. Тож місцеві урядники вирішили прогнати жебраків із вокзалу. Як це робитиме та чому невідомі не беруться заробляти гроші самотужки, а просять їх у перехожих, з'ясовувала усе це Ангеліна Гущина. Не дай Бог нікому ходити просити. Пожалуйста, хто може, по вашій можливості.
Ця картина знайома кожному, хто хоч раз бував на автостанціях. Саме тут вас ніколи не залишать у спокої ті, кому конче треба кілька гривень на їжу чи інші потреби. Може, ви мені на больничку зазвіть? Біда яка сталася чи на хліб. Доча, так. Я дуже больна на голову. Цю жінку ми зустріли на Луцькій автостанції номер 1. Вона запевняє, дому немає, живе на вокзалі. А не працює, мовляв, через погане здоров'я. Тому доводиться просити у людей. Та от маршрутники, які їздять вже не один рік, кажуть, що добре її вже знають. І жінка, як і всі вокзальні жебраки, приїздить на вокзал рано вранці, як на роботу, з ближніх сіл. Тут дещо може. Лише на тій Ружичинській стороні вони живуть. Я на автостанціях з 96-го року, що в Ковелі, що тут, їх звідси не виведеш. Знаєте, як таракані? Я стараюся їх не пускати, бо я їжджу далі трохи, туди, до Ужгорода. Бо там їх і в Мукачеві вистачає, і в Ужгороді, то я не пускаю. Дехто ходить з документами і фото нібито хворої дитини. Та от як тільки бачать камеру, тікають. І будь-що пояснювати відмовляються. У вас якась біда трапилася? У моїй сестри третій стадії онко. Деяких людей звістка про біду в родині розчулює, і вони допомагають. Ходить з фотографією дитині, то ну дам пару рублів. Вона не просила собі, типу, якби то там, ну дитинка хвора. Інші розповідають, що жебраки на автостанціях дуже надокучають, і очікування автобуса іноді стає справжнім пеклом. Дістаюсь, тож кожен може йти і заробити десь щось. За жебраків на автостанціях вирішили взятися місцеві урядники. Очільник міста каже, що утримує масу скарг від людей. Люди хочуть зняти готівку, знімають цю готівку, їх зразу обступає маса людей, починають в них випрошувати ці гроші, чіпляються. Зовнішній вигляд цих людей, він просто жахливий, він відлякує. Лучанам і гостям міста, переконаний Ігор Полющук, має бути комфортно і вже з автостанції. Обласний центр Волині має стати дійсно приємним відкриттям. Це місце, куди приїжджають люди з районів нашої області, з інших областей. Є рейси з-за кордону, коли люди приїжджають і бачать такі безлад, ці люди якісь незрозумілі взагалі, хто вони там і що вони займаються, чи це їхній спосіб заробітку, чи це вони дійсно там випрошують на їжу, це неправильно. Тепер на автостанції постійно чергуватимуть муніципали чи працівники поліції. Якщо хтось переходитиме межу і надто буде чіплятися до людей, то на таких складатимуть протоколи за порушення громадського порядку. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал. Ну а ось із території залізничного вокзалу хочуть прогнати так звані чужі автобуси. Владці вважають, що приміським та міжміським маршруткам там не місце. Ті, мовляв, окупували усі місця паркування, відтак лучанам не залишається нічого іншого, як ставити своє авто у заборонених місцях. Проте, чи раді таким нововведенням водії автобусів, хто може постраждати від таких переселень, чи дійсно водіям легковиків ніде лишити авто на привокзальній площі, знає наша Анастасія Качина. Ліворуч від Луцького залізничного вокзалу з десяток пасажирських автобусів. Практично усі рожищенські. Місце відстою. Саме так кермувальники звуть територію, на якій п'ють каву, обідають, дрімають, чекаючи наступного рейсу. У цих водіїв таке місце тут, перед вокзалом. У кого там 5 минут, в кого 15, в кого більше. Це який графік кого. Водій Валентин возить людей з Рожища у Луцьк понад 15 років. Початкова зупинка, каже, на колишній Рожищинській автостанції, кінцева ж тут, поруч Луцького вокзалу. Та днями прозвучала інформація, що Валентину з колегами тут не місце. На залізничному вокзалі, коли люди приїжджають провести своїх родичів, посадити на поїзд, чи зустрічають з поїзда, немає де припаркуватися автомобілем взагалі. Заставлено все цими автобусами, Рожищем і так далі, і так далі. Те, що автобуси поруч вокзалу заважають, підтверджують водії легкових авто. Мені здається, що завжди тут якісь проблеми є з тим. На те, що тут вокзал, то місця мало. Мало. Що заважає? Може автобуси ці, що тут стоять? Теж один з варіантів. Особливо так, як вони моментами паркуються, то сьогодні ви прийшли, вони ще якось по-людськи стоять. Змінити місце відстою, каже Валентин, водіям не проблема. А ось в пасажирів така ідея, додають інші маршрутники, вже викликає обурення. Вже ці люди привикли сюди їздити. А тут хто буде їздити? Це треба, що за город вивезти, поставити когось там. Будку якусь і туди, хто туди буде їздити? Щоправда, простоювши на зупинці зо 30 хвилин, ми не зустріли жодної людини, яка б сіла в Рожищинську маршрутку. На захист водіїв автобусів стала лише ця жінка. Я за те, щоб була.
Тим часом водії продовжують говорити своє. Обласна лікарня, звичайно, люди з'їжджаються зі всіх сіл. То звичайно, що їм буде вигідніше їхати з нами чи пересідати десь на автостанцію, куди закинуть, чи ще кудись. Чи на лісництво, ну, час і гроші. Та витрачати час та гроші на пересадки, переконують, в міськраді не потрібно буде. Маршрутникам достатньо просто змінити своє місце від стою на території неподалік вокзалу, поруч автостанції номер 1. У нас існує нормальний перехід з автостанції до ЖД вокзалу, і вони мають виконувати закон їхати тільки на С1, де в нас купа ще відносно парку в місті, там є куди їм заїжджати, є де відстоюватись, де спеціально для того відведена територія. Водій Валентин переконує, припаркувати автобус там ніде. Ви були на автостанції? Де там відстой? Хай зроблять нам нормальне місце, без всяких там стоянок, машин. Та у Луцькраді налаштовані рішуче. Приміські та міжміські автобуси відстоювати біля вокзалу не будуть. Знайти їм нове місце посадовці мерії обіцяють вже до кінця місяця. Коли ж ті звільнять територію, поруч вокзалу облаштують платну парковку. Щоправда, безплатно автомобіль там зможе стояти лише до 30 хвилин. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Ну і до проблемних питань сільських. Батареї були, але не гріли. Школу у Сереховичах збудували понад 60 років тому. І з того часу систему опалення не зачіпали. Ну а вона постійно виходила з ладу, через що дітям доводилося мерзнути, а рятувальникам регулярно виїжджати і налаштовувати систему заново. Минулоріч вирішили, їй не потрібні переналаштування, а повна заміна, яка врятувала півмільйона гривень. Чи вдалося добитися свого? Дивіться у сюжеті. Разом якось сідали в кучі, так на перервах і сиділи, грілися. А коли вдарить мороз, бувало, сиділи в куртках і на перервах, і на уроках. Така проблема у Сереховичівській школі була ще минулої зими і кілька років до того. Причина – не відсутність опалення, а жахливий стан усієї опалювальної системи. Її, до слова, робили ще у 50-х роках минулого століття, коли й будували школу. Часто система виходила з ладу. Налагоджували, вдавалось налагоджувати спільними зусиллями із засновником, сільською радою. І розуміли, на часі питання заміни системи опалення. Фінансової автономії у школи, звісно, немає. Тож як вирішити проблему, думали у селищній раді. Лишніх коштів, ну, їх, як завжди, не вистачає. Потреба величезна, оскільки були дуже великі, мало того, що тут і аварії були дуже часто, це 5-6 проривів, це гарантовано було. Крім того, ще стара система, і грілося і горище, тобто тепловтрати. Відтак і на платіжки за тепло, якого майже не було, доводилося викладати захмарні суми. Нині ж на комуналці ще й можуть економити, навіть у люті морози. Адже у школі врешті замінили систему опалення. Зокрема, замінили наскрізь прогнившу теплотрасу, переобладнали котельню, поставили додаткові насоси. Тішиться, що народний депутат, до якого звернулися, не розводив руками. Натомість добився, щоб завдяки розподілу коштів держави на соціально-економічний розвиток громад на реконструкцію селяни отримали понад півмільйона гривень. Звичайно, ми таких коштів не віднайшли. Якби Степан Петрович нас не почув, ну це просто... Ну, відклали б знову на довгий ящик, опять би викидали свої кошти і в паливо, і опять же ремонтували, оскільки школа у нас автономії немає, тому платимо з бюджету громади. Хочу подякувати Степану Петровичу Івахову за допомогу як в реконструкції системи опалення, так і обладнання наших кабінетів. Допомога була відчутною. Тепер навіть в морозну погоду учні Сереховичівської школи верхній одяг скидають. І в класах, і в коридорах тепер тепло. Зараз вже нормально тепло, навіть деколи в нас жарко в класі. Температура сприятлива для навчання. Залишилося лише пофарбувати батареї, але це зроблять вже на канікулах. Адже, кажуть, у школі під час навчального процесу зробити це не можуть. Фарба може нашкодити здоров'ю дітей. Ольга Матвієва, Василь Марищук, 12 канал. Ну а тим часом на Ягодині зустріли 38 тонн допомоги від Польщі. Колона вантажівок привезла допомогу в Україну, яку урядове агентство стратегічного розвитку, що працює в рамках Міністерства закордонних справ Республіки Польща, передає Державній службі з надзвичайних ситуацій. 9 фур, набиті ліжками, ковдрами, постільною білизною, респіраторами та елементами до них, також інфузійними наборами рушила з митного посту Ягодину напрямку Києва. Усе це передається на запит української сторони для боротьби з COVID-19.
Продовження теми спорту. Луцькі баскетболісти продовжують боротися за першість в сезоні. У січні вони вже встигли обіграти одеситів, а поєдинок із хмельницьким клубом завершився нічиєю. Попереду їх чекає боротьба із ще одним непростим суперником. До Луцька завітає команда з Рівного. Всі команди високого рівня, вот. Поэтому тут определенно сказать, что кто-то сильнее, кто-то слабее, такого нет. Все хорошие команды. Готовимся как и к Хмельницькому, так и к Ровно одинаково. Розбираємо. На гру з Рівним налаштовувати мені особливо не треба, хлопці. Всі знають, які у нас запеклі матчі. Це вже так історично, географічно вже так вийшло, що з командою Рівне у нас в будь-якому складі, в будь-яких турнірних ситуаціях дуже такі напружені ігри. Тому хлопці налаштовані, слава Богу, всі живі, здорові і прагнуть показати як найкращий результат. Ну і до слова, наразі баскетбольний клуб «Старий Луцький університет» посідає перше місце у турнірній таблиці. Ну і нагадую, що сьогодні це всі новини. Мої колеги, як завжди, продовжують відстежувати події, про які вам варто знати щодня. Також нагадаю, підписавшись на наші сторінки у мережах Facebook та YouTube, ви матимете змогу стежити за новинами 12-го каналу у будь-який зручний для вас час. Закликаю залишати в коментарі з приводу наших сюжетів і пропонувати власні цікаві теми для наших наступних випусків. Тож, коментуйте, пишіть, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, 063 12 12 012. Ну, ми з вами обов'язково ще побачимось.